номер 54 відкрили новий стадіон. Футбольне поле, бігові доріжки відтепер доступні для усіх спортсменів житлового масиву «Парус». Було ремонту, тут був, звісно, не ахті стадіон. Бігати було тут ужасно, особливо осінню. Осінню було практично невозможно, так як були в некоторых местах ями, і затаплювало постепенно сам стадіон, і бігати було практично невозможно. 12 мільйонів гривень – саме стільки грошей виділили з міського бюджету на будівництво цього поля. Всього у Дніпрі в межах цієї програми два таких стадіони. Один тут, інший будується в 7-й школі на лівому березі Дніпра. Штучна трава італійського виробника та бігові доріжки також високої якості, зауважує Олександр Шикуленко. Чому саме в цьому місці? Тому що тут розположені ще три школи в округі. Це школа, 141-я школа, ще одна школа. Тобто це говорить про те, що ми розраховуємо, що цей вот спортивний комплекс стане центром спортивної життя для школьників. І це нормально. На захід завітала і перша леді Дніпра Марина Філатова, оскільки є головою Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області. Вона стверджує, це поле буде в пригоді не тільки футболістам, а й атлетам. Дійсно дуже щасливо, що наконец-то легка атлетика здесь существует, на этом стадионе сосуществует вместе с футболом. Таким образом, общеобразовательная школа номер 54, можно ее теперь назвать с таким вот спортивным уклоном. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».